Шановні гості, сьогодні ми маємо честь в наших стінах, в стінах Львівського історичного музею, його відділу музею визвольної боротьби, приймати надзвичайно цікаву і таку неочікувану виставку, виставку Світлани Луці-Хлогуш «Фронтові замалювки». Я думаю, що багато з нас таких виставок ніде ні на вернісажах ніде не бачили. Бо це щось такий незвичайний навіть формат, правда, виставки, інспірований певними не дуже, тобто трагічними подіями, які відбуваються у нас в країні. Перш за все, я би хотіла, щоб буквально ця виставка у нас відбувається для того, щоб ми ознайомилися і побачили, як люди в таких жахливих умовах зберігають оце от бажання до краси, бажання домалювати, до малювання. І я думаю, що про це більш докладно пані Світлана сама розповість, що фактично інспірувало її до виконання своїх творів. А перед тим, як я надам пані Світлані слово, я хотіла, щоб два слова буквально сказав нам за сектором музею визвольної боротьби Тарас Путь. Адже... Дякую. Дуже дякую. Радий вітати вас в стінах музею визвольної боротьби України, Львівського історичного музею. Власне, чому цей музей, чому актова зала цього музею? Ну, це дві традиції поєднались. Ми, як музей визвольної боротьби України, показуємо в своїй експозиції усе 20 століття, боротьбу від січових стрільців до сучасності. Відповідно, якщо згадати і січових стрільців, Пресова Квотира, такі художники, як Іван Іванець, Осип Курилас, УПА, Ніл Хасевич і сучасність. Сучасне продовження боротьби, воно лягає, і мистецька частина цієї боротьби лягає дуже гарно, скажімо так, в наш музей, в нашу експозицію, продовження нашої експозиції. І друга традиція, яку ми недавно започаткували, знову ж таки пов'язана з мистецьким певним характером, який має відношення до цієї війни, що точиться зараз в сучасності. У нас це вже третя виставка по українсько-російській війні. Перша – Маріуполь на межі, друга – військово-польовий арт і фронтові замальовки. З одного боку, це трагедія. Це трагедія, яка показана в цих мистецьких роботах, так? Показано, ну, ви подивитесь, показані люди, на жаль, яких вже в живих немає, можливо. Але з другого боку, це душа, це українська душа, яка завжди в найтрагічніший момент, мабуть, здатна творити щось прекрасне. І про це, я думаю, розповість пані Світлана. Прошу її до слова. Так, бо дуже багато ми бачили, відпускали до відкриття виставки пані Світлана. Тут багато дуже було запитань, дуже багато було, напевно, як ви, чому ви так, бо ви ж маєте закінчену вищу економічну освіту, так? Так. Ну, одночасно, напевно, ваша любов до малювання, ви закінчили художню школу, і то воно не могло, як то кажуть, вас не спонукати до нас. Але я думаю, що про це найкраще розкажете ви і ніхто інший. Ви знаєте, потім до малювання у мене завжди і до військової, і справи з самого дитинства. Скільки себе пам'ятаю, доходило до того, що від мене вдома ховали навіть всі олівці, фломастери, фарби, чим тільки можна було малювати, тому що за мною стежити було неможливо, і завжди якісь малюнки з'являлися, як не на стінах, то на мене. Одного разу навіть, коли я вже не знайшла нічого, я знайшла цілу. Можете собі уявити, що я зробила з лакованими меблями вдома. Декорували. Так, це був свій рідний декор, ну, але це таке. Що було після того декору, то так. Завжди, скажімо так, з самого раннього дитинства, скільки себе ще пам'ятаю, з хлопцями гралися в війну, завжди тренувалися. Тому подібне. Ну, але так сталося, що, в принципі, мої бажання або поступити в Львівську академію мистецтв, або в щось по військовому спрямуванню батьки не підтримали на початку. Ну, і довелося, як то кажуть, йти вивчати престижну професію економіста на той час. Не дуже хотілося, ну, але гордість не дозволяла вчитися погано. Тому я закінчила університет із відставкою. Потім навіть мене трішки там
планували залишити на кафедрі, щоб я стала кандидатом економічних наук, але щось мені це не дуже сподобалося. Як то кажуть, попрацювала бухгалтером, а потім написала заяву директору фірми і пішла. Він каже, та ти куди? Кажу, я куди? Малювати. Ну і так дійшла помаленьку це русло. Коли почався наш Майдан, в принципі, ну так, тяжко було сидіти вдома, але через те, що в мене дитина хворіла досить часто, ну, довелося побути. Ну, коли вже почалася війна на Сході, про себе вирішила, що я йду, щоб не сталося. Але я розуміла, що я нічого не вмію і не знаю із військової справи. Тому почала шукати, хто би що навчив, хто що підказав. Такі люди знайшлися. А потім подзвонили знайомі із батальйону «Айдар» і кажуть, чуєш, батальйон там виходять на полігон на деякий час, ну приїжджай, постріляєш. Приїхала я постріляти, подивилися на мене. Ну, я не пам'ятаю, на який, чи на четвертий, чи на п'ятий день підійшов командир першої штурмової роти. Я кажу, може, у нас контракт підпишете, залишайтеся. Я тебе є задоволений. Приїхала, розрахувалася з роботою, так і лишилася в батальйоні. Мама не знала? Ні, це було цілком таємно, знала тільки найближча подруга. Ну, це так, про всяк випадок, тому що така, сама розуміла, куди я попала, куди я їду і тому подібне. Ну і треба було, щоб хоча б хтось знав, де я, де мене шукати. Ну, не дуже довго я скривалася з тією всією справою, тому що шило в мішку не втаїш. Хтось мене там побачив, там переказав. Ну, все, не було куди діватися, не знається, де я і чим я займаюся. А не сижу на арештуванні і оформляю терпільську хату під Харковом. А були такі запрошені проєкти, так? Ні, та я тим не займалася, в принципі, до війни. Оформляла інтер'єри. Їздила по міжнародних виставках, пленерах, навіть за кордон. Багато робіт відсилала на міжнародні виставки, такі спільні. В принципі, не дуже сумно жилося, але нічого не поробиш, як то кажуть, куди кого тягне з дитинства, так і воно, як кажуть, в зрілому віці все рівно воно вилізе. Воно мусить реалізуватися. Попала на передову, там, відбувалася дуже, щоб не перелякатися. Та ні, довіше, як то кажуть. Та ні. Взялася за малювання. Все рівно потяг малювати завжди був, він нікуди не пропадав. Мала з собою кілька пензлів, чорну і білу фарбу. Ну і з того почалося. А потім там по чуть-чуть, так і назбиралася ціла палітра. Як кажуть, матеріалу предостатньо було, тому що, ну, як-не-як, доводиться стріляти. Ящики з-під набоїв потім акуратно розбираються, деколи не дуже акуратно. Ну і малюється навіть замість полотна, тому що полотно може бути дуже важко. Посеред поля його немає. Ну, одним із перших моїх жертв. Це був батяр з Львова. Модел, так? Так, так, так. Який ходив із гвинтівкою Мосіна. Тільки усміхався. І коли я поїхала розраховуватися з роботи, він тішився і думав, ага, добре, добре. Він казав, дівчата мають сидіти вдома. Коли ти сюди приїхала, їдь додому. А потім, коли я приїхала, каже, і що, мале чудо, ти приїхала, ти будеш лишатися тут? Кажу, так, ходи обніму, ласкаво просимо. Тому я зараз надам йому слово. Тому бачив. Так, тому львівському батяру. Пан Драган Михайло, ласкаво просимо, позивний його Борода. Що ж, шановне товариство, Світлана, як завжди, має звичку мене кидати під танки. От, тобто, щоб
від себе увагу переключити на мене. То є вражена скромність, я думаю, їй це не вдасться, бо ми львів'яни такі, що нам дуже не поганяють. Тому будемо говорити про неї. Власне кажучи, так, вона правильно сказала, коли я її перший раз побачив, я їй сказав, що я проти жінок на війні, але якщо вже так сталося, чесно кажучи, я навіть вдячний долі, що вона нас звела. Тому що це не тільки жінка-художник, це не тільки сам інструктор, який носить форму і перев'язує порізані пальчики, це боєць, який стояв і на посту, який був під обстрілами, якому доводилося через мінне поле вивозити поранених в темноті, і багато чого іншого. І це просто так гармонічно впливається в її особу, як ви можете бачити, що воно мусить десь виплеснутися, бо воно виплескується якраз на полотна. На полотнах це все її переживання, це ті люди, яких вона бачила. Хоча в основному вона віддає перевагу не такій фронтовій діяльності, а котикам, песикам і квіткам. То, що люблять жінки. Так, ну то, що в неї є така слабкість. Хоча, якщо ви глянете на її портрети, там чітко можна бачити риси кожного персонажа, кожен що собою виявляє. І саме цікаво справді, що ці картини намальовані на ящиках з-під боєприпасів, в бліндажах, в шалаші, на розбитій дачі, при штучному освітленні, при ліхтарі, при каганці. І це, тим більше, в моїх очах піднімає їх вартість. І не тільки таку, як вона є, а чисто тому, що в них закладена частинка її душі, її серця. Вона, власне кажучи, ще забула вам похвалитися, це за неї зроблю я. Буквально тиждень тому їй прийшов каталог міжнародний, де є її робота. З Болгарії. З Болгарії. Тобто вона вже вийшла далі, ніж за рівень України. Але для мене там ті роботи не мають абсолютно такого значення, як оці. Я просто їх бачу, я згадую, що було з нами, згадую тих людей, ті події, які були, ті місця, ці пейзажі. І всередині в мене воно залишається. І я просто пропускаю їх через себе. Наприклад, от портрет Давіда. Людина, яка віце-полковник Грузинської армії, яка залишила службу, хоч мала перспективи блискучі. І ось з 8 березня 2015 року прийшла до нас на щастя, ще коли була напружена ситуація. Він більше року добровольцем неоформлений воював. Більше року він був у мене кулеметником. Віце-полковник, в якого 4-та війна, який був і рація, мав стажування в Німеччині. Він чітко володів кулеметом. Він витягував на себе вогонь, от коли у нас під горлівкою з трьох сторін тризивушки і ДШК почало бити. Він спокійно, методично, не ховаючись практично, відтягнув на себе короткими чарами вогонь одної ЗУшки, тобто зенітної установки і крупнокаліберного кулемета. Тобто він сам на себе відтягнув одну третю цієї вогневої потуги, яку на нас вкладали. Людина щирої вдачі, доброго серця. Він, як правило, любив мовчати, але щось він сказав чітко, в ціль. Його слова ставали афоризмами. І дуже шкода, що війна забирає таких, як він. І дуже шкода, що такі жінки, як Світлана, мали бути на тій війні. Але
Якщо так склалося, ми нічого зробити не можемо. Тому, що я хочу закінчити, щоб вже і так задуже розговорився, я хочу їй побажати натхнення, щоб та війна не тільки, щоб її картини на ящиках з боєприпасів були, але й на полотнах. І не тільки тоді, коли згадують про бої, про все. Просто, щоб пройшов певний час, щоб в неї було багато вистрілів, щоб згадували про неї як про митця, як про жінку, як про люблячу матір, а не просто як санінструктора першої штурмової старшого солдата Луці Світлана. Пані Світлана, може бачите, це таке, як то кажуть. Всі кажуть, а, там жінки не мають бути, пане Михайле. Перепрошую, такі, як я, там мають бути. Мені вже раз один командир іншого підрозділу сказав, що в мене жінки не воюють. Так він став після того моїм найлюбішим ворогом. Так що майте на увазі. Таке. Якщо мені це подобається, все рівно це буду робити. Так що, когось, може, є якісь запитання? Чи там вже по ходу будете виглядати виставку? Підходьте, задавайте запитання, кому що цікаве. Але ще один такий момент. Кажуть, я читала, що у вас була виставка у Верховній Раді. Як вас сталося? Що наші мужі знайомилися з... А я не знаю, я здогадуюсь, в принципі, хто мене став тим державним мужем. Кажуть, хто через якісь канали про мене розповів, я так здогадуюся. Я не буду в голосі повторювати зараз, бо він сидить в залі, сміється. Так. Щось там, як то кажуть, малювала завжди, коли мала вільний час, то щось мене дуже почало ганяти до Монберта. Кажуть, давай малюй, давай там картоплі треба начистити, бо ж самі собі обіди готували і все. Так, я начищу, так, ти то зроби, ти то зроби. Я ти що ходиш? Давай, йди працюй, ти маєш що робити. Щось підозріло, не зрозуміло. Потім одного дня мене запитали, ти давно дивилася в свою електронну пошту? Кажу, близько 2 місяців тому, а що? Ну, загляну. Заглядаю офіційний лист Верховної Ради України. Не зрозуміла, думаю, чий жарт. Дивлюся, мені є номера телефонів, передзвонила. Кажу, піднімаючи слухавку і кажуть, Верховна Рада України, там якісь там господарські відділення, слухає. Думаю, ні, певно, таки пожартувала. Ще раз приходжу. Кажу, а що це таке? Хто це пожартував? Та ніхто не пожартував. Тебе виставка в Верховній Раді через 2 тижні. Давай збирайся, збирай роботи до кінця. Отак і сталося. А з яких робіт вона була сформована? Вона була сформована в основному із цих робіт, що зараз тут є. Ну, тільки, скажімо так, частина всіх робіт, що там були. Ну, я її вже сюди не везла, тому що вони були великого формату. А частину ще просто їх не було. Трошки ми пройшли ротацію, ну портрети, всі ті портрети, що там є, вони всі були. Не зараз. Пані Світлана, а на куди, як ви думаєте, які у вас бажання, щоб куди, де були виставлені ті портрети? Тобто, яка доля от ваших от творів, які от навіть які у нас тут стіна? Знаєте, я дуже хотіла, щоб портрети залишилися після того, як вони ще трошки поїздять, як то кажуть, ну, по Україні, хто його знає, може десь і по світу поїде. Після того, як людина на них подивляться, я хотіла, щоб вони залишилися в якомусь музеї. Тому що продавати їх, роздаровувати, розумієте, це кожен так. Повісить собі на стінку. Його діти підростуть, потім внуки забудуть, що то за портрет. Як то кажуть, ну знати, що дід, але хто його малював, коли і що, і до чого. Все ж таки я хотіла, щоб вони залишилися в музеї. Тому що тут і закарбована історія. Так, це саме для історії. Ну, ми, по-перше, вам дуже вдячні, що ви повернулися виставляти цю виставку у нас. Ми вам дуже вдячні і за те, що ви малюєте, за те, що ви, я думаю, що навіть і ті люди, які зображені, і ті люди, які бачать,
вони, мені здається, от, ну, ця от хвиля вдячності, вона піднімається, тому що вони розуміють, що поруч тим часом, який відбувається, все ж таки дійсно є місце прекрасному. І є місце от, реалізації ваших емоцій. Завжди є місце жартам, навіть під час обстрілів хлопці жартують, щось одне одному розказують, підбадьорюють. Ну, немає такого, щоб там сильно зациклювалося, що ай-яй біда. Якщо такі туди попадають, ми просто-напросто дуже багато було таких, що мобілізовували таких всіх підряд. Не всі витримували. Але ті, хто прийшов сам, знають, чому він прийшов воювати, захищати рідну землю. Вони завжди жартують і завжди в хорошу бухну. Ну тоді, напевно, ми подякуємо, а потім в ході огляду експозиції, в ході огляду виставки будемо ще задавати пані Світлані питання. І... оглядаємо виставку, надзвичайно цікаво. Тут ще вітрина, ну і на стінах. І спілкуємося.